І про оперативну ситуацію в контексті авіаційної складової наших звуттях і потужностей поговоримо з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю вас. Доброго дня. Спочатку Олександр Сирський, а тепер вже заступниця міністра оборони Ганна Маляр підтвердили по Бахмутському напрямку, що там є рух. А тепер уявіть, не на якихось там десятки чи сотні метрів, а аж на 2 кілометри Збройних сил України, сил опору вглиб в тил супротивника. І в цій частині запитання в контексті авіаційної складової допомоги знаємо, що вже 14 мігів передала Польща. Цей процес розпочато. Він, сподіваємося, буде більш глибший і фундаментальний. Але чи можуть літаки, адже авіаційна складова по гарячих напрямках є дуже важливою, чи можуть вони переломити справді ситуацію на сході, скажімо, на Донеччині, Луганщині, тому що ми постійно звітуємо про те, що ми наносимо авіаційні удари, і чим більше таких бортів, літаків буде, тим краще. Ну, однозначно, міги не можуть переломити ситуацію на фронті. Але допомогти можуть, тому що ми маємо три бригади такої техніки, МІГ-29, які щодня застосовують наші пілоти і застосовують різні засоби ураження, в тому числі і по наземних цілях, в тому числі і по засобах протиповітряної оборони противника. Авіаційна складова, авіаційна компонента – дуже важливий засіб при будь-яких оборонних чи наступальних діях. На сьогоднішній день пілоти щодня застосовують і бомбардувальники, і штурмовики, і винищувальну авіацію для того, щоб підтримувати як оборонні, так і наступальні дії наших військовослужбовців. Зрозуміло, що авіація відіграє ключову роль у ході наземного конфлікту. Для того, щоб переломити взагалі ситуацію на фронті, і взагалі нам потрібно завоювати перевагу в повітрі. Ми вже не раз про це із вами обговорили, що для завоювання переваги саме в повітрі потрібен інший тип літака, потрібен багатоцільовий сучасний винищувач західного зразка, який міг би протистояти ефективно і навіть переважати російську військову авіацію. Оце ключове питання на довгострокову перспективу, до речі, тому що ми плануємо переозброїти повністю парк літальних апаратів на цей винищувач. На винищувач F-16, про який зараз йдемо. Безумовно, і польські, і словацькі міги відіграють свою роль. Це підтримує нашу авіацію, зокрема винищувальну, і допомагає нам виконувати ті поточні завдання, які ми виконуємо щодня. Щодо оперативної ще обстановки, скажу, що російська авіація, тактична авіація, яку ми збираємося відігнати подалі від наших кордонів, ще продовжує застосування керованих авіаційних бомб, зокрема вночі сьогодні застосовували їх так на південному напрямку. Зараз противник активізував, знову ж таки, на південно-східному напрямку багато безпілотних літальних апаратів, стежать за нами, безумовно, вдовж лінії розмежування їхня активність збільшилась протягом поточної доби. Чому стежать, чогось очікують, чогось бояться, незрозуміло, але вона, та активність є. Якщо будуть в зоні ураження, будемо їх знищувати. Ефективно протистояти ворогу ще окрім авіації, так, окрім винищувачів, про які ви говорили, допоможе і далекобійні ракети допоможуть. І тут засоби масової інформації пишуть, що Велика Британія поставила вже Україні численні крилаті ракети Storm Shadow, і це дає можливість українським силам досягати цілей, які раніше були недосяжними для нас. Що розкажете ви? Розкажіть нам більше про це, які цілі тепер стануть для нас досяжними. Ну, знаєте, інформація про цю ракету – це не вчорашнього дня. Вже півроку це питання було в інформаційному просторі, його обговорювали, його чекають. Що ми можемо сказати на сьогоднішній день? Очікуємо, що про це заявить хтось так, що вона вже є. Ми маємо зараз і американську пресу, і заяву британського уряду. Таким чином, відповім вам так, наші читачі пишуть на коментарях під нашими публікаціями, що не повірю, коли не побачу підписа на цій ракеті, підписа командувача повітряних сил із
таким потужним посланням окупантам, як це було нещодавно зроблено на його телеграм-каналі з ракетою «Харм». Тож ми будемо стежити за телеграм-каналом Микола Олещук, цей телеграм-канал нашого керівника, командувача Повітряних сил, і будемо чекати, що з'явиться це фото із промовистим підписом окупантам, і тоді будемо точно знати, що ракета вже у нас. А поки що не будемо, зберігати таку інтригу. Пане Юрій, я додам до запитання Катерини, от цитатою, знову ж таки, цитатою від наших західних партнерів, експертів, які теж зраділи щодо цього факту можливої передачі, на яку ми очікуємо підтвердження, так, офіційного. Ракети Storm Shadow – справжня зміна правил гри з точки зору дальності ракет. І це може бути серйозна загроза для ключових об'єктів супротивника. І в цьому контексті наводиться в першу чергу кримський міст. На що, до речі, вже на цю новину відповів речник Путіна Пісков, зазначивши, що ми, якщо це станеться, ми дамо гідну відповідь. Перше питання, чи справді міст може бути одним з перших об'єктів, і друге, якою може бути гідна відповідь в лапках, якщо, наприклад, вони навіть не можуть захистити росіяни свою Красну площадь, Червону площадь під час 9 травня, там умовно. Ну, бачите, залякування – це основна зброя окупантів. Вони погрожують не лише Україні, вони погрожують всьому світу, ключовим європейським столицям, Сполученим Штатам і так далі. Тому нам своє робити. Я не можу коментувати про міст, про інші речі, тому що це рішення вищого військового керівництва, на яких напрямках і які об'єкти будуть підпадати під можливий подальший потенційний удар от цих засобів враження, про які ми з вами говоримо. Але хочу відзначити, що довга рука, якої так бракує сьогодні нашим силам оборони, це і наземні ракети, такі як «Атакамс», які ми б хотіли отримувати теж, і так само і крилаті ракети повітряного базування. Це те, що нам дуже сьогодні необхідно для того, щоб, я говорив про перевагу в повітрі, крім переваги в повітрі, потрібно теж діставати логістичні центри ворога, шляхи постачання йому зброї, боєприпасів, пально-мастильних матеріалів та іншого, без чого неможливо вести бойові дії. Ну, також і інші ласі об'єкти, які дійсно ми хотіли б уразити на окупованих територіях, які дійсно допоможуть нашим силам оборони у наших наступальних діях і так далі. Тому цей крок, якщо він відбудеться, дійсно, про передачу Україні такого озброєння, як наземного, так і повітряного базування, це величезний крок до нашої перемоги. Пане Юрію, ми бачимо, що під час останніх ось цих так званих масштабних обстрілів з боку Російської Федерації вони застосовують все менше ракет одночасно. Чи може це бути ознакою того, що з виробництвом нових ракет виникає все більше і більше проблем Російської Федерації? Ну, якщо санкції будуть працювати, то очевидно, що воно буде виникати. Ну, зрозуміло, що технології, які закладені в ті ракети, ракети коштують мільйони доларів за одиницю. Ну, Х-101 там до 13, кажуть, мільйонів доларів. Це не підтверджена інформація, але факт залишається фактом, вона є. І Росія не може виробляти ці речі. Вона залежна від поставок. Якщо санкції будуть дотримуватися, якщо будуть контроль цих санкцій уже оголошених, то ну, не зможуть вони робити це взагалі. Але те, що зараз вони їх виготовляють, це факт. Є і зимою запчастини знайдені, виготовлені ракети, і восени. Але виробництво цих ракет потребує доволі таки багато часу. Не те, що вони випустили по Україні взимку та восени, понад 850 ракет повітряного та морського базування, має крилатих ракет. Це говорить про те, що весь той стратегічний запас вони використали. Вони його десятиліттями накопичували. І зараз, що вони за півроку їх всіх зроблять, відновлять, ну, тим паче, ми ж бачимо, що час від часу витрачають по 20 там, і більше ракет. Тому говорити про те, що вони швидко відновлять, ну, навряд чи можливо. Те, що вони в них будуть в дефіциті, це очевидно. Є ряд ознак.
оцей конвейер, з якого вони запускаються, перше. І друге, що вони вдались до виробництва тих керованих авіабомб, застосовують ракети Х-22, застосовують ракети С-300 у прифронтових зонах. Це ті ознаки теж говорять про те, що будуть вони економити, заощаджувати далекобійну високоточну зброю, про яку ви кажете. Пане Юрію, на сам кінець про протидію ракетам. Ми від широкомасштабного вторгнення мали можливість збивати приблизно 50% ракет. Нині це і тут йдеться про більше ніж 90, напевно. Посилили значно, дякуючи партнерам ППО свої. Про Петріот. Російські телеграм-канали розганяють історію, що Петріоти вони вразливі для росіян, тому що у них досить потужні локатори стоять, яких дуже легко визначити, їх місце розташування. З іншого боку, наші військові акцентують на тому, що плюс Петріота в тому, що він високомобільний. Чи можете ви спростувати цю тезу і наратив, можливо, що Петріоти в принципі є вразливими для супротивника? Коротко. Я не хотів би зараз розкривати всі слабкі та сильні сторони американської системи. Це інформація для ворога, вочевидь. Нехай так думають. Нехай вони собі там пишуть, що вважають за потрібне розповідати своєму слухняному населенню, яке ведеться на цю пропаганду. Петріот в Україні, він вже довів свою силу. Топ-новина, яка пройшла весь всім світом про збиття кінжалу. Я думаю, що будуть ще гарні новини стосовно Петріота. Тому залишимо так його у спокої. Лише хочу сказати з приводу матеріалу. Вийшов вчора Associated Press. Я на декількох ресурсах вже дещо пригасив у ту ейфорію, якою не можна хворіти. Тому що 90% ракет ми збиваємо. От, скажімо, при атаці на Київ, так, чи шахедів. Ми говоримо про 90% стосовно того типу озброєння, який ми можемо збивати. От, якщо ми говоримо про крилаті ракети, калібр Х-101, Х-555, чи ті ж самі шахеди, так, тут досягається відсоток збиття цих засобів близько 75-80, може бути 90, а в якусь атаку може бути і 100. Але це далеко не до всіх засобів ураження ворога. У них є ракети Х-22, які ми сьогодні ще не збиваємо, ракети Х-31П, ракети «Онікс», ті ж самі С-300 і так далі. Керовані авіабомби, літаки, яких їх запускають, це не входить у відсотки? Тому тут питання, треба дуже обережно до цього ставитись. 90 – це до того, що ми можемо вражати. Але і щоб не склало, чому я це пояснюю? Тому що складається враження, що начебто ППО України вже на 90% ефективне. Ні, це не так, на жаль, нам потрібно посилюватись. Основу ППО досі складає. Пане Юрію, давайте зафіксуємо просто вашу тезу дуже коротким реченням, що наше ППО з кожним днем стає міцніше, і це факт. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Дякуємо вам. Тим часом у